Ми знаходимося в літньому театрі у міському саду. Наразі це місце перебуває у занедбаному стані. Його локації стоять в руїнах. Як то, наприклад, колишня сцена. Зараз у архітекторів є різні ідеї майбутнього благоустрою літнього театру. Підприємець Дмитро Шпенарьов розповідає про ідею проєкту благоустрою літнього театру. Хочеться зробити його, скажімо, во-первых, більш сучасним, ніж він був тоді, по своїм там технічним можливостям. Це перше. І друге, зробити таку комбінацію, совмістити літній театр і общественне пространство. Так виглядає візуалізація ескізу благоустрою літнього театру Дмитра Шпенарьова. В основі лежить облаштування простору для прогулянок, встановлення сучасної професійної сцени та фудкортів. На його думку, літній театр має приносити прибуток. Коли нет мероприятия, там пространство, как в любом парке, там будут лавочки, скамеечки, детская территория и, безусловно, будет фудкорт. Не больше 10% всей территории, потому что даже когда ты в парке ходишь, тебе хочется выпить кофе, купить ребенку там сосиску в тесте. Для того, чтобы эта территория зарабатывала деньги на свое содержание. Це архітектори Аркадій Шупляков, Олександр Гусарєв, Олег Агафонов – випускники Одеської державної архітектурної академії. Вони створили свій варіант ескізу ідеї благоустрою літнього театру. Основна мета – цей простір має бути парком для відпочинку некомерційного характеру. І ми бачимо, і законодательно це підтверджено, тобто територія має бути тільки парковим пространством з яким-то небольшим наповненням, різними функціями, але ніякого капітального будівництва тут неможливо. Чтобы была возможность выступлений, но не организованных, а возможно даже спонтанных каких-то выступлений, чтобы были зоны, где люди могут прийти, там кто-то умеет играть на гитаре, кто-то хочет сделать поэтический вечер, чтобы у людей была свободная возможность, чтобы им не надо было никому обращаться. Це візуалізація ідеї благоустрою літнього театру архітекторів. Більше зелених насаджень, алей для прогулянок. Замість великої сцени – клумби і імпровізований простір для виступів. Є ідея встановити екран для перегляду кінострічок під відкритим небом. У проєкті показано множество алей, по яким люди могли б просто прогулюватися, посещати цю територію. В даний момент це не зовсім можливо, тому що тут тільки центральна алея і більше нічого немає. Олена Логінова, Борис Мисливцев, Сергій Коняхін, ЮА «Одеса».